Спадару Євгеній, ну ось таке вельми просте питання. Статус кандидата, що він означає для України, навошта він, що він дасть, наколькі він важний в ogóle для вашої країни? По-перше, це свідчення того, що Україна опинилася вже остаточно в європейському політичному просторі. Йдеться не про той простір, про який зараз говорить Макрон, а про той простір, який Україна прагне створити за власною участю. Статус кандидата свідчить, що без України Європейський Союз є неповним, бо Україна є найбільшою державою Європи. І без найбільшої країни континенту загальноєвропейський проєкт виглядає дещо дивно. Ну і є очевидно, що для нас зрозумілі рішення, що, власне, Європейський Союз має власні цілі, тому що ЄС хоче, я думаю, стати після закінчення російсько-української війни оператором відновлення України. І я припускаю, що ЄС розглядає процес відновлення, майбутнього відновлення України як економічний імпульс для власного подальшого розвитку. Ну, оскільки масштаб відновлювальних робіт буде величезним, то зрозуміло, що це буде впливати на ситуацію. На ситуацію в самому Європейському Союзі, дасть йому потужний поштовх. Ну і, в принципі, власне, для України цей статус з тими вимогами, які озвучені Європейською комісією, свідчить, що нам потрібні внутрішні перетворення, нам потрібні реформи, нам потрібні зміни, які війна з Росією не відкладає, не відкидає. Вона навпаки їх загострює, тому що треба використовувати цей час для реальних змін та реальних перетворень. Ну ось ті реформи, які треба буде провести в Україні, ну це можна сказати, що це потребування єврозв'язу, а ті, коли знову ж говорити про тое, што атрымае Украіна ад еўразвязу, ці можна гаварыць пра тое, што гэта азначае і канкрэтныя праграмы, у тым ліку фінансавання гэтых рэформаў, наближення України до агульноєвропейської сім'ї? Європейський Союз вже виділив за останній час Україні 1,2 мільярди євро як допомогу. І я думаю, що це не всі гроші, будуть ще. Але питання в тому, що Європейському Союзу дійсно Україна потрібна, і Україні потрібен Європейський Союз. І це Україна стукається в двері Європейського Союзу, а не навпаки. І я думаю, з цього треба робити відповідні висновки. Тобто, раз ми прагнемо стати членом ЄС, то у нас мають бути відповідні дії, відповідні зміни. Боротьба з корупцією, прозоре судочинство, максимально ефективний суд, який гарантує в тому числі і права інвесторів. Ми маємо розуміти, що сума, припустимо, в мільярд євро – це для пересічного громадянина це величезна сума. Але якщо ми згадаємо, скільки живе в Україні, ну це умовно по 30 євро на людину, так? Ну, максимум. Тобто це, я не хочу сказати, що це копійки, бо для когось це дійсно велика сума. Але в масштабі країни сума в мільярд – це не дуже багато в нашому українському масштабі. Ми маємо виходити з того, що Європейський Союз в нас зацікавлений. Зацікавлений і в тому, щоб не дати Україні опинитися в сфері впливу Російської Федерації. Це теж сьогодні стало максимально очевидно. Ну, тоді ще один момент, який хотів закранути. Ось зараз з подачі журналістів заходніх стало відомо про, хоча ваші чиновники так само, наколькі я пам'ятаю, про це говорили, про те, що умовою для надання цього статусу кандидату, як бачить єврозв'яз, це буде відновлення перемовин України з Росією
перамоваў Зеленскага з Пуціним. Вось наколькі вось гэтая цана дастатковая, вось статус кандыдата, які можа працягвацца нават дзесяцігоддзе, калі паглядзець на шэраг іншых краінаў кандыдатаў, дзеля таго, каб аднавіць перамовы з гэтым крывавым маньякам. І калі дастатковая цана, то пра што гэтыя перамовы могуць быць і на якіх умовах? Ну, давайте так. Про це написали європейські медіа. Я не маю підстав їм не довіряти. Але європейські лідери про це вголос не сказали в Києві. Тобто вони розуміли, що вони політично вголос на брифінгу про це сказати не можуть, тому що вони не знайдуть розуміння і в Україні, і серед власних громадян. Це вже постфактум. Це, знаєте, як дрезина, яка їде за тим вагоном, яким вони приїхали до Києва. Це перше. Друге. Відновлення перемовин і досягнення результату перемовин, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Україна може говорити про гуманітарні питання, про обмін полоненими, про те, як забезпечити виплату пенсій на окупованих територіях, ще про якісь речі. Ну, можна знайти багато тем, але це не означає, що це перемовини про капітуляцію. Взагалі йшла перед цим візитом, йшла така інформаційна подача, що ці троє лідерів приїжджають для того, щоб примусити Україну ледь не до капітуляції. Але ж цього примусу не відбулось і не може відбутися. Яке вони мають моральне право сьогодні на чомусь наполягати? На підставі чого? Коли гинуть українські громадяни, коли Україна має 20% своєї території окупованою, які підстави нам про щось з Путіним домовлятися? Можна вести переговори до безкінечності. Туреччина веде переговори більше 20 років про вступ до Європейського Союзу і марно. Тому в цьому, ну, знаєте, я б цю ситуацію з одного боку не недооцінював, а з іншого боку не драматизував. Я со свого боку могу сказать, что я не драматизую и как раз не схиляюсь до того, как все пропало, там ніхто не допоможе, нас зливають. Ну ви ж без віз ведете, це очевидно. Ну, ви ж наполовину українець, на кращу половину. Безвіз на половину український, бо там найкраща половина – це Таня, безумовно. А я ось бородатий білорус, там я застануся білорусом. Спадар Євген, дякую велике вам за сьогоднішній коментар. Тримаю за вас пальці, кулаки, все, що тільки можна. Я думаю, що обов'язково все буде добре, все буде Україна, все буде Білорусь. Дякую велике за коментар. Дякую. Я завжди принагідно повторюю, що без демократичної Білорусі безпечної Європи не буде. Ми в цьому переконалися, на жаль, наприкінці лютого і в березні дуже сильно. Тому ми теж робимо багато для того, щоб Білорусь ставала, ну, для нас більш зрозумілою. Це тема, ну, якщо вам не ліньки буде, можете подивитись. Із Міцером Лукашуком у мене було на цю тему інтерв'ю, і вчора... А я глядів, я періодично гляджу, я ж там навіть коментарі підкидую періодично вам. Бачите, тут якраз, тобто, є про що говорити. Ну, я так, знаєш, сподіваюся, що не апошній раз, у тим ліку і у безвізі, будемо з вами говорити. Обов'язково, залюбки. Все, дякую велике вам, доброго дня і слава Україні. Героям слава, живі Білорусь. Живі вічно.